У вівторок, 24 листопада, відбулось засідання першої сесії Тячівської районної ради 8-го скликання. До районної ради обрали 42 депутатів від 7 політичних партій. Кожному з обранців голова Тервиборчкому вручив посвідчення. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України. Депутати-новачки налаштовані активно працювати, втім слушно зауважують, поки немає чітких відповідей щодо майбутньої сфери діяльності та повноважень районної ради в контексті децентралізації. В бюджетному кодексі не передбачили на майбутнє, не передбачили фінансування районної ради. Бо це мене турбує, хоча є депутати, які всі згідні працювати, всі згідні в нормальної. Як сьогодні так показало, що нормально було рішення прийнято, нормально всі голосували, вони хочуть працювати. Чи ми будемо мати якісь можливості приймати якесь рішення, чи буде передано на ОТГ, хоча створені 10 ОТГ, як будемо працювати на майбутнє, що нам залишають, що за нами залишають, чи за нами залишають лише передати комунальне майно районної ради, чи за нами ще й залишають ще щось. Надалі депутати вирішили взяти паузу для проведення обговорення керівного складу та формування постійних комісій, отже перша сесія ще матиме продовження.